Грибной суп. Звучит вкусно и по-домашнему, но, согласитесь, этим никого не удивишь. А если я вам скажу, что сегодня мы будем готовить грибное капучино с хрустящим бриошем? Все тонкости приготовления этого блюда нам раскроет Эктор Хименес Браво. Здравствуй, Эктор. Привет. Название просто волшебное. Насправді, Надю, в ресторанах готують не тільки грибне капучино, але й гарбузове, кабачкове і навіть рибне капучино. Ну, я взагалі-то полагала, що капучино – це кофе з молоком, приготовлений особим образом. Цим фантастичним напоєм дали назву капучино тільки через те, що вони зовні схожі на нього. А зовсім не через те, що в них є кава і молоко. Коли за вікном похмуро та холодно, грибне капучино – ідеальна зігріваюча страва, яка отримала свою назву завдяки збитій молочній піні, що обережно викладається поверх гарячого супу-пюре. Але саме тоді, коли піна змішується з супом, можна відчути легкий та ніжний смак цієї страви. Вишуканості грибному капучино, яке Ектор приготує сьогодні, додасть маленька французька булочка бріош, тісто для якої на добу залишають в холодильнику, аби бріош вийшов пишним та легким. Отож, ми почнемо. Спершу ми візьмемо бріош і поріжемо ось на такі скибочки. А чому ти цю булочку називаєш бріош? Тому що в цій булочці дуже багато масла. Більше, ніж в будь-якому іншому хлібі. А слово бріош і означає зготований з великою кількістю масла. Здобний, як у нас говорять. А ми вже розігріваємо каструльку. Налімо в неї соняшникової олії. І сюди ж додамо ще й вершкового масла. А в яких пропорціях? Олії нам достатньо 2 чайних ложки. А сливочного масла? А вершкового масла додамо 3 столових ложки. Тепер подрібнемо цибулю шалот. Ти знаєш, я її обожнюю. Так, я знаю. І вона важливий інгредієнт нашого капучино. Та капучино – це суп, приготовлений особим образом. Крем-суп, в даному випадку, із грибів. В названні таїться секрет притягательності цього блюда. Але цей суп ще й вкусний, так? Это у нас... Навіть і не сумнівайся. Разве з чесноком може бути щось невкусне? Так. І чесника достатньо 2 подрібнених зубчики. Взагалі, Україна дуже багата на гриби. У вас їх можна знайти і свіжими, і замороженими, і сушеними. Тому цей суп капучино ви можете готувати в будь-яку пору року. А масло тим часом вже кипить, і час кидати до нього лисички. Десь грамів 200. А ще кинемо трішки чебрецю. Сушоний можна? Звичайно. І обжарюємо там їх, так? Все це обсмажуємо, так. А ще додамо в каструльку 1,5 столових ложки селери. І є один секретний інгредієнт. Це вино. Ектор, і в цей раз якесь особливе, не просто біле, сухе, столове вино. Цього разу в нас вино Мадейра. Мадейра? Так, це солодке вино, і воно дуже популярне в Португалії. А готують з ним усе. І м'ясо, і десерти, і супи, які ми сьогодні. І скільки ж Мадейри відправиться в наш суп? Раз, два, три... Чотири? Так, і поглянь, починає утворюватися соус. З масла, грибних соків та вина. Вино, масло. І зараз саме час долити бульйон. Беріть будь-який, чи овочевий, чи м'ясний. У нас, наприклад, курячий бульйон. Напомню в очередной раз, что Эктор научил нас на нашей кухне, как бульйон можно заморозить в кубике, брать морозилку, заморозить в виде кубиков, а потом использовать в любой нужный момент. А сколько бульона нам понадобится для этого? Я додав 200 грамів бульйону. А ще ми додамо стільки ж вершків.
У них 30% жирності, а ви, звичайно, можете брати із меншою жирністю. І тепер беремося за наш порізаний бріош. Ставимо скибочки в духову піч, всередині 175 градусів. І скибки будуть смажитись 5 хвилин. Но мне кажется, что грибное капучино – это блюдо настолько же изысканное, насколько и дорогое в ресторане, да? Саме так. Надю, те, що ми сьогодні зготуємо, коштує мінімум 35 євро. Ого! Мінімум. Бо навіть ті самі лисички в Америці коштують дуже-дуже дорого. А крім лисичок, ми додамо ще такі гриби, які називаються польські. Вони вже розморожені. Ви ж можете додати і шампіньйони, і опеньки. Після удачного в цьому році грибного сезону у багатьох наших хазяюшек є заморожені гриби в холодильнику. І лисички, і маслята, і опята, і білі гриби, якщо кому повезло. Так заморожені гриби можна використовувати сміло для когось. Звичайно. А сушені? Ну, якщо вам пощастить готувати цей суп із сушеними грибами, а особливо з тими, що з Карпат, саме ароматні. То я б такий суп продавав не за 35 євро, а за всі 50. Бо для мене це справжній делікатес. А тепер візьмемо ще одну каструльку, теж налімо трішки олії. Потім ми додамо сюди ще й вершкове масло. Але перед цим, погляд, ось тут у мене нарізані різні гриби. Да. А ще є молоко. А зачем? Щоб м'якче був вкус? Молоко забирає у грибів гіркий присмак. Ось для чого воно нам. Довго буде в молоці гриби? Хвилин 10 достатньо. В каструльку ми вже додали вершкове масло, і тепер кидаємо порізану цибулю шалот. Це буде спеціальна грибна суміш на хліб. Ну, сливочного масла, я скажу, в цей рецепт достатньо много пішло. До речі, нам вже час виймати скибочки. От, торкнися. Зовні хліб хрумкий, а всередині досі м'який. Скибочки ідеальні. Нехай вони остигають, а ти, Надю, зараз мені допоможеш. З удовольствием. Виймай гриби з молока. От молока избавляємося. І зауважте, це молоко більше не використовується. А масло вже кипить, тому саме час додавати до нього гриби. І зменшуємо вогонь. Зате у першій каструльці, запам'ятайте, бульйон я доливав уже 2 рази по 200 мл. Він майже випарувався. І зараз я доливаю в останнє, 3-й раз. А для чого потрібно, щоб випарювало, щоб так довго відбувався цей процес? Бо якщо рідина випаровується, тоді смаки концентруються, стають насиченішими. Ну, ми хочемо, щоб вони були піджарені або просто потушились там? Гриби мають тушитися. І нарешті ми додаємо вершки. Оскільки капучино – це кофе з пінкою, значить у нас суп грибної капучино теж буде з пінкою. А ми цього і прагнемо. Піни в супі. Натри, будь ласка, трішки сиру. Він буде для оздоблення. Я ж тим часом перекладу в блендер наші гриби з бульйоном та вершками. Будемо їх подрібнювати. Але все дуже гаряче. І пам'ятайте, що під час вбивання воно може вибризнути. Звісно, бризнути. Тому будьте обережними. Готово. Погляньте, яка кремова суміш вийшла. Ми її знову повертаємо в каструльку і доливаємо решту вершків. І всього у нас виходить стакан сливок ушов туди в суп. І тепер увага. Збивати блендером треба так, щоб його ножі були майже на поверхні суміші. Але обережно, щоб ця піна не опинилася у вас на стелі. Прямо на глазах появляються пузырьки, і це становиться дійсно все більше і більше похоже на капучино.
чудеса на нашей кухне. Чем больше пузырьков, тем лучше. Вы знаете, это действительно похоже на капучино. Когда вы попробуете приготовить это дома, убедитесь. Подавать будем в чашках. Тильки в чашках. Бачиш, яка піна. І цвіт який красивий получився. Тепер ложкою пінку. Дуже обережно викладаємо піну. А зараз ти розумієш, скільки продуктів в цій чашці і чому вона коштує 35 євро? Це просто оригінально, це просто виглядить необыкновенно. Інші гриби викладаємо на брьош. Вообще достаточно сытная еда. Мне кажется, чашка такого супа с грибным бриошем и уже достаточно. Оздобимо сиром. Додамо кілька листочків салату. Бачите, крем-суп із шампіньйонів перетворився в креативну страву. Навіть напій. З простого завжди можна зробити шедевр. І цей шедевр для тебе. Смачного, Надю. Давай вместе попробуем. Я ем капучино с вкусом грибов. На нашей кухне происходят настоящие кулинарные чудеса. Но я знаю, что без чудес и испытаний не обходится ни одно шоу «Мастер-шеф». Что на этот раз ты придумал, Эк? Ой, Надю, сегодня будет дуже непростий экзамен для участников «Мастер-шеф». Вони потраплять на найбільшу та найпрофесійнішу кухню України, яка знаходиться в Києві, в одному відомому готелі. Скажу по секрету. Саме я відкривав цю кухню та налагоджував її роботу. Вона величезна. І працювати на ній – мрія професійного кухаря. Але складність для наших учасників буде не тільки в цьому. Їм доведеться готувати страви для дуже вимогливих клієнтів. На них чекає справжнє пекло. Вони готуватимуть для 50 кращих шеф-кухарів України. І як вони з цим пораються, дізнаєтеся сьогодні ввечері о 8 годині на СТВ. Обов'язково подивимося, тому що стільки тайн відкриється сьогодні, що нам це дуже цікаво. Дякую, Ектор, за грибне капучино, який просто відкрив мені очі. Я не думала, що звичайний грибний суп можна превратити в кулінарний шедевр, якщо знати секрети, якими поділився Ектор. Дякую. Для приготовления грибного капучино нам понадобятся грибы, лук, сельдерей, также сладкое вино, овощной или куриный бульон и сливки. В кастрюле разогреваем сливочное масло с небольшим добавлением растительного, чтобы поднять температуру. Когда масло начинает пениться, обжариваем лук-шалот ломтиками, грибы, нарезанный сельдерей и толченый чеснок с приправами до глубокого золотисто-коричневого цвета. Добавляем мадеру или другое сладкое крепленое вино и кипятим, пока не достигнет консистенции сиропа и покроет грибы с луком блестящим слоем. Добавляем бульон, уменьшаем огонь и томим суп в течение 20 минут на слабом огне. Потом добавляем сливки частями в суп и опять томим минут 5. Затем суп измельчаем в блендере до гладкой однородной консистенции. Для того, чтобы образовалась необходимая для грибного капучино пена, переливаем суп обратно в кастрюлю, добавляем небольшое количество сливок и взбиваем блендером до образования характерных пузырьков. Для приготовления хрустящего бриоша с грибами нам понадобятся ломтики бриоша или сдобные булочки, грибы, молоко, лук-шалот, чеснок, соль и перец, тимьян и сыр. Грибы тонко нарезаем, а затем вымачиваем в молоке минут 5-10. Затем сливаем молоко. Нарезаем лук-шалот тонкими кольцами. Нарезанный ломтиками бриош отправить в духовку, разогретую до 175 градусов, минут на 5. Вынуть бриош из духовки и дать немного остыть. Тем временем разогреваем сковородку со смесью сливочного и растительного масла. Обжариваем грибы до золотисто-коричневого цвета. Затем выкладываем грибную смесь на ломтики бриоша. Грибное капучино подаем в чашке вместе с хрустящими ломтиками бриоша с грибами.